Продовжується програма «Ранок на Сіверцентрі», і цього чудового ранку ми будемо розмовляти про фешн. Fashion is my profession, як кажуть люди. Я думаю, що ті люди, які у нас в гостях, вони, власне, так теж можуть вже сказати. Гордій представити наших гостей. Так, сьогодні у нас у гостях Олена Рогова, автор проєкту «Fashion Скарбниця». Також до нас прийшла Лариса Циган, представник Чернігівської промислової палати. І Галина Вулверсон, автор проєкту. Також співавтор, так розумію. І також фотограф. Так. І фотограф. Так, ну, fashion is my profession, як я казав. Фотограф теж. І що вас об'єднує? Ну, точніше, ми навіть привідкриємо, що є такий проєкт Чернігові «Fashion Скарбниця». Ми вже могли чути про нього, десь вже ви провели перший захід. І от щось таке, мені здається, нагадує щось по типу Чернігів Fashion Week, ви таке задумали, да? Ми останній проєкт Fashion був проведен у 2006 году. І, то есть 10 лет назад. І до этого как-то не так периодически ко мне обращались: "Давайте, давайте, давайте". Но потом так получилось, что с Галиной на одном мероприятии встретились, предложила совместно провести презентацию проекта, который хотели показать, что действительно черниговские дизайнеры существуют, что это модно, это хорошо, они работают не только в городе, где-то у себя в мастерских закрыты, а работают на весь мир, получилось. Сколько у нас дизайнеров? 5, 10, 50? Можливо, сотни, десятки, в прошлом тысячи. Проекте у нас принимало участие, который был в 2016 году 12 человек, а на сегодняшний день у нас уже принято 15 заявок. Ну, не багато і не мало, скажімо. Я тут маю прес-реліз, і тут так сказано, що вас надихало те, що для наших пращурів одяг був не тільки необхідною річчю, а витвором мистецтва. Ну і так далі. Тобто ви берете за основу якісь фольклорні традиції, якось це пов'язано з цим, чи... Галина розкаже. Точно, як би не основа, але воно у нас є в нашому обществе черніговській культурі, тому що коли ми почали готувати Fashion Скарбниця 2016, ми хотіли зробити якесь концептуальне мероприятие, и что-то копнуть глубоко и что-то достать из того же, из истории. Почему у нас столько много творческих людей, на самом деле очень талантливых. Я лично знаю много дизайнеров, которые ну, просто творят космос на самом деле. И мы начали у этнологов, у историков все вот это вот копать, узнавать информацию. Я лично была очень удивлена, потому что у нас есть уникальные техники вышивки, уникальные техники кроя одежды, которые нету ни в одном регионе Украины, только Черниговская область. Потому что она у нас специфическая, мы как бы, город сам и область, она находится в лесу, да, и получается такое закрытое пространство. И это все отобразилось у людей и на одежде, как они его шили, подавали, как они себя потом тоже использовали это все в быту. И вот оно из поколения в поколение передавалось, и самое большое меня вдохновило то, история, личная история, принесла девушка платок, как, напомни, пожалуйста, нашу специалисту, как ее звали? Оля Костюченко. Оля Костюченко, она занимается этими всеми историческими, этническими штуками, она достает, и она сама делает репродукцию вышивок, такая очень талантливая наша майстриня, скажем так, в Чернигове. Вот, и к ней пришла ученица и принесла бабушкин платок. Значит, расскажу просто историю этого платка и чем я очень сильно просто была впечатлена и удивилась. Ее бабушка работала месяц у пана, чтобы пойти на базар и купить этот платок, который стоил на тот момент в эквиваленте стоимости коровы, чтобы вы понимали. И у меня тут же параллель. Боже, мы же делаем то же самое. Ну, тобто, в сучасном свете речи от дизайнеров коштуют дуже дорого. Вот, ну он там, она его, я его видела, я его трогала, он там шерстяной, у него там вышивка все натуральная. Ну, на то время это было прям подвиг, как для меня, как для девочки. Я же понимаю, это же надо работать, и как, это, они там очень тяжело работали. А опять-таки осуждение вокруг, ну, село. Да, что же? Что-то ты купила. Что-то ты купила на себе, куда ты деньги потратила, правильно? И вот оно, и оно же нам вот передается от бабушки к внучке, от внучки к дочке, и мы это имеем, тут, у нас тут это есть. Тут такое питание постає. От Fashion світ це такий цілий космос, я космос. Знаю, по київських там всіх подіях.
там є, ну, мають бути люди не тільки які это дизайнери, будет, да. А ще які будуть вдягати. От я не знаю, ми з Гордією, напевно, не завжди готові вдягати дизайнерські речі. Не усі дизайнерські речі, так. Є дуже такі екстравагантні. А от є такі люди, які теж от, все це цінують, розуміють. Чи є в Чернігові такі космос? Є. Скажу даже имя. Это наша победительница. У нас был конкурс эскиз. Не, мы это на вас такое товариство. А товариство? Нет. Да. Вот почему мы это, в принципе, делаем. Мы хотим всех объединить, сделать вот такое вот общество, сделать нашу, поднять нашу ДНК Черниговского региона, которая вот есть, она у нас культурное наследие, но у нас в каждом есть. Просто мы ввиду того, что очень быт нас забивает, проблемы, еще чего-то, об этом забываем. И, ну, не говорим, хотя бы начать вот доставать. И у нас был конкурс эскизов для дизайнеров. У нас, мы были поражены, что девочка 11-летняя с Козельца прислала такие работы, что мысленно даже не поняли, что это ребенок нарисовал. А у нее мечта, понимаете? И я прям хочу вот об этом рассказывать, говорить, давать шанс молодым, чтобы они видели на примере тех уже, кто уже достиг какого-то уровня, что есть шанс. Не надо бояться просто сделать маленькую ступенечку вперед, шагнуть. Мы, если сможем, подтолкнем, а мы это и собираемся делать. Потому что мы даем шанс молодым дизайнерам себя проявить и пустить их. Ну що ж, цей проект саме для молоді, от, як розумію, не совсем. Так? У нас є дизайнери, які представляють свої торгові марки на мировому подіумах мирових в Європі. У нас два дизайнера таких. Это можна говорити? Можна. Давайте. Да, Світлана Карпова є у нас. Ну, да. Да, знаєте ви її. І Ріка Споза, торговий дом. І Наталі Роуз. И Наталья Роуз, которая, да, вот у нас представлялась в прошлом году, в этом году обещает привезти, но она в Чернигове это все создает, но весь маркет у нее за границей. И у меня еще два человека, которые вот так вот, и они прям мечтают, чтобы здесь такое что-то было. Они хотят показывать нашим людям, хотят прививать эту культуру, потому что это же родное, понимаете? Вот мы... Ну и тут тоді постає питання, яким чином приєдналась торгівельно-промислова палата до цього. Ви підтримуєте це начинання? Саме зараз хотіла приєднатися до розмови, до чого тут взагалі ми. Тут всі такі творчі, дизайнери, все творять. А ми створені для того, щоб просувати малий та середній бізнес, допомагати їм розвиватися, шукати нові горизонти, нові ринки і таке інше. І тут у нас відіграє важливу роль легка промисловість, тому що це одна з провідних галузей в нас в місті Чернігові. Ні для кого не секрет, скільки в нас швейних фабрик в місті. Це Елегант, це Галант, Текастиль. У нас є виробництво тканин, це Чексіл. І не вистачало тільки творчого підходу, щоб це все об'єднати. Ми можемо самі робити тканини, ми можемо шити, ми маємо... Ну, безліч висококваліфікованих швей, які працюють на швейних фабриках. І нам треба це все об'єднати, зробити такий кластер. Якщо є дизайнер, якщо є популярний одяг, який купується, то він ще тут і виробляється. Ну, це супер ідея. Тому ну, нам дуже приємно долучитися до цього проєкту. І ми зі свого боку хочемо, щоб такі підприємства, як Берегиня, Елегант, Сосницька Еліта, їх знали і дизайнери могли використовувати потужності цих підприємств для того, щоб відшивати свої колекції і показувати українську культуру і просувати її на широкий загал. В Україну, а що і за приділи. І дуже така ще у нас така ідея класна, щоб ми всі могли пишатися тим, що ми купуємо своє, ми носимо своє. Ну, мені, наприклад, приємно ходити в одязі, який там зробила Олена Хрустицька чи Світлана Карпова. Я багато відвідую різних країн там по роботі, по своїй бізнес-місії, в нас є різні. І якщо мене питають, а от що це на вас, то це наші дизайнери, це от одяг від Олени, одяг від Світлани, це класно. Ну, добре, давайте перейдемо все ж таки до інформаційного приводу. Так, так. От фешн-скарбниця, Чернігів Fashion Week, як я вже назвав сьогодні, так. Коли? Що, коли вже буде це втілюватись і як це буде, що це буде? Показы. На сегодняшний день мы принимаем заявки от дизайнеров. В этом году мы расширяем, мы приглашаем к участию салоны красоты, которые представят образы. Приглашаем также по эскизам и флористы у нас будут. На сегодняшний день мы пока принимаем заявки. Само мероприятие пройдет 4 числа
автосалоні Toyota. Якого ну, місяця? Березня. Березня. Тобто вам потрібен був великий такий простір, да, щоб мати подіум? Очень не вистачає, як івентор, я знаю, що дуже тяжело знайти площадку. А ще, щоб вона відповідала всім технічним можливостям, це дуже тяжело. І тому от... Один вот почему и там, вот потому что это технически правильное помещение, там можно установить подиумы, световую сделать заливку, но это 4-го. Но 5-го числа у нас пройдет дополнительное мероприятие в мегацентре, где все желающие, которые не смогли попасть 4 марта, могут прийти в свободное общение, посмотреть. Посмотреть мастер-классы. У нас будет Татьяна Верба представлять такой свой проект, как платье за час. Будут мастер-классы по новым технологиям там, бровей, красоты и всего такого. Да, еще мы также представим детские коллекции во второй день. Да. Вы будете как-то по сезонах идти? Что, например, да. Там, вот на весне, это же надо уже показывать. Да, это весна, да, да. Будем стараться, по крайней мере. Ну, и тобто на весне осень? Пока еще мы не готовы к такому. Пока город не готов, то есть мы хотим сейчас презентовать весну-лето. Вот, а уже как бы в сентябре будем смотреть, потому что ну, наш город еще к такому, как сейчас презентовать осень-зиму, еще пока не готов. Поэтому будем постепенно. Але треба уже підтягуватись до світових стандартів. Перший крок зроблено, тобто презентовано, тепер треба все це проводити, і це все буде регулярно, так? У нас ще є ідея сюди долучити творчих людей, які вже відомі за кордоном, таких як одна з наших відомих топ-моделей Тетяна Рубан-Журавель, яка на світових подіумах ходить, там і показує чернігівське, саме Чернігова дівчина. То ну, для них це рідне місто, і я думаю, що такі творчі люди, які досягли успіху, яких вже знають, вони не відмовлять бути присутніми, якимось чином теж говорити про цю подію. І хочеться, щоб Чернігов в майбутньому, коли чується Чернігів, щоб у людей була асоціація. Це модне місто, місто моди, місто краси, місто легкої промисловості, текстилю. Ну, таку от хочеться. Хотела бы еще добавить, вот Галя рассказывала про мечту, и в принципе, с чего это все зародилось, потому что я тоже хотела быть дизайнером одежды. Ну так моя жизнь сложилась, что я больше занимаюсь мероприятиями, но в этот раз тоже решила, чтобы не забывали, что я художник, буду презентовать свою коллекцию. Ну, вот, речи, так, рояль в кущах, что у нас лежит? Эко-сумок – это один из вариантов, но уже... Позже вы сможете 4-5 числа увидеть мечты, это которые... Это handmade, ручная работа? Да, да, это ручная работа моя, творческая, как бы я рисую, и ну вот пошили сумки, и такие будут принтеры. Да, эко. Такая гарная тканина, это холст, лен, так. Ну що ж, початок зроблено в Чернігові фешену бути. Я дуже в це сподіваюся, і ми бачимо по цих чудових людях, що вони... Суто чернігівські, нікого там з Києва звідти запрошувати не буде. Ну, так, це ж буде Чернігів на перспективі. Та Чернігівщина. Так, у перспективі будемо запрошувати з усієї України, тому що молоді дизайнери будуть мати шанс. Приїдуть, все нормально. Так. Ну добре, дякуємо за те, що завітали, дякуємо за корисну інформацію, будемо слідкувати і я думаю, що треба відвідати, подивитись, що презентують наші чернігівські дизайнери. Дякую за запрошення, будемо раді бачити вас.